6. Не здавайся. 7. Богдан, Роман та Павло Петьке – 17-річні трійнята, ліцеїсти із Вінниччини. Спершу вони вчились разом у школі, опісля вступили до ліцею імені Героїв Крут, оскільки він має посилену військово-фізичну підготовку. Нам папа нас поштовхнув, щоб ми сюди поступили. Спочатку так 50 на 50, але потім ми приїхали на день відкритих дверей, нам тут сподобалось. Та й так ось вирішили сюди поступити. Подалі плануємо йти військовий, то для нас це буде краще. Розповідає найстарший брат Роман Петько. Між народженням трьох хлопців було близько 2 хвилин. Я найстарший, я найперше народився. І відповідно, в мене звання молодший сержант. Це я командир відділення. Відповідає за 10 чоловік. Кадрових військових у родині нема, розповідає середній брат Богдан. До ліцею вступили трійнята ще до початку повномасштабного вторгнення. Та після вступу рішення стати військовим не змінив би, каже, ані він, ані брати. Мене налякало те, що 24-го почалася повномасштабна війна. Я вирішивши з самого дитинства, що я хочу захищати батьківщину. Якщо комусь із нас стало важко, можемо підійти, підказати, як з якоїсь ситуації вийти, як краще зробити. А Павло наймолодший, але розповідає, послаблень через те, що він формально молодший, нема. Тренуються та навчаються із одинаковим навантаженням і, кажуть, вчаться зараз за стандартами натівських країн. Щоб ще як до НАТО нас, багато, в нас є кабінет натівський з англійської мови, там є алфавіт натівський, зараз у нас домедична допомога. Ми більше за книжками НАТО навчаємося. Викладачі та керівники ліцею навчились розрізняти хлопців, каже керівник навчальної роти Степан Скочеляс. 2 відрізняв відразу, а одного прийшлося трошки потути. Але нічого, з часом, оскільки ми тут постійно з ними, щоденно з ними, вони більше з нами, ніж своїми батьками під час навчання тут, тому проблем немає відрізнення. Зараз хлопці готуються до майбутнього національного мультипредметного тесту. 2 братів – це Павло та Богдан – мріють стати військовими пілотами, а Роман ще не визначився. Хлопці вирішили, що вступатимуть разом і подаватимуть документи до 2 військових вищих навчальних закладів – Академії Державної прикордонної служби та в Харківський національний університет повітряних сил. Зараз треба захищати свою країну, щоб... Бо якщо ми зараз всі разом станемо, то ворог нас не подолає і все буде добре. Ірина Мочульська, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львів.